Зазвичай протягом літа близько 100 дніпропетровців отримують теплові удари, але медики кажуть, насправді їх значно більше. До групи ризику входить майже половина населення Дніпропетровська. Лікарі радять дотримуватись правил поведінки під час спеки та не ризикувати власним здоров'ям, адже наслідки можуть бути досить серйозними. Половина населення Дніпропетровська – гіпертоніки. Якщо до них додати пацієнтів з хронічними хворобами дихальних шляхів, вийде саме та категорія людей, яких медики називають групою ризику. У спеку їм треба носити вільний одяг з натуральних тканин, головні убори та вживати достатньо води. Але цих правил бажано дотримуватись усім. Якщо перша стадія перегріву проявляється лише апатією та сонливістю, наступна небезпечна своїми наслідками. Возникает учащенное сердцебиение, у человека могут кратковременно он может терять сознание, появляется головокружение, тошнота. Характерным признаком для второй стадии является то, что у человека влажная кожа и она гиперемирована, то есть она красная. У таких випадках постраждалого треба перемістити в тінь та дати попити. У третій стадії перегріву, коли людина втрачає свідомість, необхідно викликати швидку допомогу. Медики звертають увагу батьків маленьких дітей. У малечі до 3 років не настроєні процеси терморегуляції, тому у спеку треба дотримуватись усіх рекомендацій. Не допускати перегрівання, то ж саме свободна одежда при прогулках на вулиці, коляски, щоб вона була хорошо закрита від сонця і в то ж саме время обеспечила достатнє поступлення воздуха, то ж саме водний баланс достатній. Любителям вже пляжів фахівці радять засмагати до 11 ранку та після 4 години дня. У крайньому випадку пересидіти спеку в тіні і в жодному разі не вживати під сонцем алкоголь. Олена Петриченкова, Денис Єлисаванко, новини 11 каналу.